труднощі економічного піднесення, які мають дві складові. Перш за все, це політична криза в усіх її вимірах, яка не закінчилася, яка, звичайно, негативно впливає на багато із складових. Це одна, так би мовити, політичний вимір кризи. А друга складова – це те, що ми фактично третій рік знаходимося в кризовому стані, або перед кризовому стані зараз він продовжує бути таким, взагалі з загальним станом справ в економіці і загальним станом справ в економіці не тільки України, а й світу. Через те, що зараз покращення ситуації багато в чому знаходиться і поза межами Міністерства економіки. Це перш за все і Міністерство фінансів, оскільки проблема бюджету. І все, що пов'язано з бюджетною консолідацією, існує. Звичайно, Національний банк в зв'язку з тими процесами, які відбуваються, загальний стан в банківській справі, в банківській сфері. Ну і, зрозуміло, взаємоплив, те, про що ми говорили. Ну, а третє ключове питання – це Міністерство економіки. Такі три головні суб'єкти. Що стосується Міністерства економіки. Ну, перший крок, я вважаю, зроблений вдалий, задекларований, і зараз приймаються, реалізовуються заходи, розробляються і реалізовуються заходи, пов'язані із стабілізацією справ у сфері держзакупівель. Воно вже доволі добре висвітлено в засобах масової інформації. Головне, щоб цей процес відбувався, і зрозуміло, що успіх його буде залежати, наскільки він буде швидко і наскільки він буде здійснювати прозоро, з тим, щоб не повторити помилок майбутнього, щоб ми вділи помилок минулому на майбутнє. Тобто це, так би мовити, перший крок, який відповідним чином зроблений, він є абсолютно вірним. Друге питання – коло проблеми і другий, воно пов'язано із, перш за все, тим, що відбувається от в двох перших суб'єктах в сфері фінансів і грошово-кредитної політики. Ну і відповідним чином міністерство, багато чого від Міністерства економіки залежить те, наскільки точно буде дана оцінка поточної ситуації, з тим, щоб заходи макроекономічної стабілізації були адекватні стану справ в економіці. Є таке поняття розпізнавання образу. Так от, розпізнавання образу в економіці навіть не тільки нашої країни, а взагалі існує така проблема в світі, що в економіці можуть відбуватися процеси, а ви ще їх не бачите через те, що немає відповідних індикаторів, це загально. Там є певна методологія, вона і в нас теж є, ми її в свій час розробили для справ стану в економіці в Україні по випереджальним характеристикам, чи так званим випереджаючим змінам, можна дивитися, що відбудеться. Відбувається. Але розпізнавання образу, з яких завжди є від 3 до 6 місяців. І от Міністерство економіки, а рішення треба приймати сьогодні і в сфері грошово-кредитної і державної фінансової політики. Тому багато чого залежить від того, наскільки Міністерство економіки точно оцінить стан справ, який адекватно от є до того часу, в просторі і вимірі якого ми будемо приймати ті інші рішення. Це дуже складна і відповідальна робота. І зрозуміло, що від того залежить, чи адекватно стану справ хворого ми приймаємо ті чи інші ліки. Бо якщо аналіз цей не точний, то ніколи. Або буде йти з запізненнями, так ми можемо, як то кажуть, бити по хвостам. Є такий теж термін, який використовується. Це дуже складна робота. Завжди вона була складною, і тому
тим більше, що оцінка завжди може робити з різних позицій, яких поглядів притримується той, хто це робить. Бо є течії економічні, які притримуються різних підходів в оцінці ситуації. І тому це дуже серйозно буде залежати від позиції, яку займає Міністерство економіки. Це друге питання. Ключове. Воно, можна так сказати, і невидиме з точки зору засобів масової інформації. І в кінці кінців не завжди треба, щоб засоби інформації це точно відображали, оскільки але це внутрішня дуже складна робота в трикутнику Національний банк, Міністерство фінансів і Міністерство економіки. І на кінець третє. Зрозуміло, що ми потрошку втягуємось в процес здійснення макроекономічної стабілізації. Ведеться підготовка підписання угоди з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком, європейськими структурами. Тобто там ведеться доволі велика робота. Як правило, вона ведеться в регламенті, який не висвітлюється в засобах масової інформації. Це таке правило. Потім, коли вже меморандум буде готовий до підписання, то він буде. А коли йдеться чернова робота, то так от, в заходах макроекономічної стабілізації передбачається, має передбачувати, згідно того меморандуму, який підписується, досить багато різних складових. Я не буду говорити про те, що вже багато наїло оскомину, тарифи і так далі. Це все добре відомо, це все треба робити. І це абсолютно правильно, бо сьогодні це зрозуміло. Є інше питання. В цей час треба закласти одночасно заходи регуляторної політики, які б дозволяли по мірі того, як буде досягатися макроекономічна стабільність, закладати підвалини забезпечення економічного зростання. Там є дві характерні ознаки. Перше, це на першій стадії відбувається відновлюване економічне зростання за рахунок ресурсів, які вивільнилися під час кризи. Ну, в наших умовах це може бути не дуже довгий період часу, то от перехід до економічного зростання на базі цього, він може тягнутися місяців. Одночасно з ефектами девальвації може відбуватися протягом 6 року. І за цей час мають бути закладені підвалини, які дозволяють активізувати діяльність бізнесу в усіх його напрямках. Це пов'язано одночасно з відновленням довіри, великий спектр проблем і регуляторних речей, які пов'язують, перш за все, ведення бізнесу, його дозвільна вся система – це вкрай важливі речі, ну а далі все, що пов'язано із інвестиційним кліматом. Формування інвестиційного клімату, який дозволить розгорнути і активізувати інвестиційну діяльність всіх, ну скажімо так, трьох суб'єктів держави, хоча в неї ресурси і не так великі після макроекономічної стабілізації, внутрішні ресурси бізнесу і банківської системи, ну і зовнішній інвестор. Так от, це все залежить, як воно буде ефективно спрацювати, наскільки буде відновлена ситуація, пов'язана із так званим інвестиційним кліматом, який дає гарантії, що, вкладаючи гроші, ти їх не втратиш. Тобто це, ну я би сказав, протягом року, коли буде йти процес стабілізації і, відповідно, будуть спрацьовувати ці речі, і одночасно буде перехід до відновленого зростання, яке теж не досить довго буде, мають почати працювати ці всі речі. І враховуючи, що ми по багатьох показниках знаходимося досить далеко в рейтингах, то зрозуміло, що нам треба буде швидко доводити про те, що ми в цих рейтингах просуваємося доволі швидко.
І це дає надію бізнесу про те, що він може вкладати гроші і відповідним чином надіятись на ті прибутки, які він отримає, і буде їх вивести. Ми зараз не торкаємося питань, пов'язаних із критичною ситуацією, пов'язаною із політичною кризою. Це окреме питання, я не є фахівцем в цій сфері, тому коли розгортається цей сценарій, то зовсім інше відбуваються речі, по-іншому здійснюється, працює вся система управління, ми цього не торкаємося, це окреме питання, до цього мають залучатися інші фахівці. Ми говоримо про те, що ситуація знаходиться в тому просторі і часі, який не пов'язаний із загостренням і катаклізмом. Про те, що торгова війна з Росією можлива, про це ми попереджали ще півтора роки назад. Навіть у нас ці сценарії прораховувалися про те, що можливо. На превеликий жаль, ми адекватно на це не реагували. Ні в 12-му, ні особливо в 13-му році, аж поки не відбувся сам факт. Ясно, що сьогодні цей фактор нікуди не подівся. Тут є, скажімо, три речі. Глибокі три речі. Перш за все, це те, що буде зупинено без особливих втрат для Росії. Тобто вона зупинить, все той же сир, який не є, набив нам уже всім оскомину. Від того, що вона не буде поставляти український, покупляти український сир, чи щось подібне, це дуже невеликі втрати для них, і вони це можуть зробити дуже швидко. Хоча для нас це буде, для молочної промисловості і зробної сироваріння, це буде, звичайно, правильно. Тобто, от такого роду ці речі почнуть працювати швидко і давати негативний вплив. Це вже довела ситуація кінця 2013 року. Це може продовжуватись запросто і зараз. Далі це все, що пов'язано з тими сферами, в яких, не дивлячись ні на що, Росія зацікавлена. Від чого вона швидко не може відмовитись, це співробітництво військово-технічне, там в сфері ядерної енергетики, тут є палка з двох кінців і для Росії, і для України. Ми досить формуємо суттєвий ринок для російської, ядерної промисловості, хоча і по тим відомостям, які знаємо, і працюємо досить тісно в спектрі ядерних технологій, ядерної енергетики, тобто наші вчені і високотехнологічні виробництва в це втягнуті. Тут процес може відбуватися, але він, як кажуть, боєдоострий. В цій частині і швидко замістити все те, що є, Росії не вдасться. Тобто тут будуть втрати і з боку Росії, і з боку України, як мені здається. І є те, що, власне кажучи, відбувається, але воно просто в часі теж. Це так звана промислова кооперація. Зрозуміло, що Росія проводить політику імпортозаміщення, вона її почала з 2007 року, а можливо і раніше, просто мене немає інших відомостей. І зрозуміло, ми степ-бай-степ це втрачаємо. Тому в сфері кооперації цей процес може бути прискорений, оскільки доволі швидко Росія може перейти на певні комплектуючі, закупляючи їх у світі. Хоча для неї це серйозні теж втрати, але для нас це втрати, оскільки ми будемо мати проблеми у машинобудуванні, яке досить тісно пов'язане. Тут одне умре, так би мовити, остаточно, там, де особливо комплектуючі наші, скажімо, для них, а ті, які ми купуємо і виготовляємо готову продукцію, для нас постане проблема ринків третіх країн. Тобто, якщо подивитись приблизно так, структура нашого експорту, вона розпадається, грубо кажучи, на три частини. Одна – це Росія і СНД, друга – це Європейський Союз, країни Європейської і решта світу. Так поділити на три частини. То, звичайно, нам прийдеться прикласти доволі серйозних зусиль тим, щоб вийти на ринки третіх країн. Скажімо, якщо в вагонобудуванні
ми навряд чи вийдемо на ринки третіх країн, тут є проблеми, то, скажімо, Турбоатом це може зробити. Скажімо, з півроку чи там інший період часу, і він спробує вийти на ринки третіх країн чи на європейські ринки. Тобто відбуватиметься заміщення. Тобто це буде відтягнуто в часі і відтягнуто, відповідно, втрати на цей період. Тобто на першому періоді такі втрати пов'язані з тим, що експорт буде падати, а додаткові витрати на вживлення в інші ринки, воно буде вимагати додаткових ресурсів. Тобто є доволі така складна задача по двох напрямках, яка вимагатиме ресурсів. Ось так складається ситуація. І тільки люди, які безпосередньо приймають участь у переговорах, вони повинні відчувати, чи в переговорному процесі вдається захистити національний інтерес, чи ні. Якщо вдається, то, зрозуміло, треба рухатись. Якщо не вдається, то нічого затягувати, треба, як то кажуть, обрубати кінці і стратами виходити в інші країни. Але для цього треба бути учасником переговорного процесу. Ось тут є така, тягнуть кота за хвоста не стоїть. Це чітко треба розуміти. Або домовляєшся, або тоді швидко приймати рішення і йти далі через те, що чим далі, тим буде дорожче. На залізниці, коли їдете, чим далі, тим дешевше. А тут навпаки, чим далі їдеш без рішення, тим буде дорожче. Тому це треба робити. Але на першому місці, але це процес, який безкінечний. Його треба говорити. Але найголовніше це те, про що ми з мови повертаємося. Перший крок зроблений в сфері державних закупівель, де в нас дуже багато проблем, і тому позиція міністра була абсолютно правильна. Друге, це все те, що пов'язано із розпізнаванням образу і правильно адекватне, це ключове питання Міністерства економіки і відповідно адекватна реакція міжнародних фінансових кредиторів, Міністерства фінансів і Національного банку з доцільністю прийняття відповідної програми макроекономічної стабілізації. Про неї дуже добре відомо. Треба переговори вести так, щоб тут не довести до критичної ситуації соціальну сферу, оскільки там будуть проблеми в соціальній сфері. І цілком зрозуміло, що паралельно заходи макроекономічної стабілізації передбачають і реалізацію заходів щодо найбільш вразливих верст населення. Тут у нас не все в порядку, оскільки у нас досить багато пільг отримують ті, хто не повинен їх отримувати. Тобто, але це все заходи макроекономічної стабілізації. Це друге, все, що стосується того. І третє, це все, що пов'язано з регуляторною політикою, інвестиційним кліматом і підваленим переходу до економічного зростання, але вже не тільки на засадах відновленого економічного зростання, а й на засадах інвестиційно-залежного розвитку. Там є проблема формування інститутів розвитку, там є проблема відповідної регуляторної політики в частині більшої свободи бізнесу, який може і повинен розвиватися без втручання держави, тобто без інвестиційної проблеми до держави. У нас є досить багато сфер і видів діяльності, які не потребують фінансових ресурсів для підтримки. Для них треба макроекономічна стабільність, для них треба регуляторна політика і треба відповідне юридичне супроводження, коли можна відстояти свої бізнесові інтереси в судах між суб'єктами господарювання чи між державою. Ось ці три речі, які сьогодні є ключовими, над якими, звичайно, їх легко назвати, повірте мені, їх легко назвати, а їх реалізувати, кожну із яких, ой, як не дуже просто. Найпростіше – макроекономічна стабілізація. Наша країна її вже проходила. Є досвід, є люди, які працювали. А от наступні дві речі ми не проходили.
по-серйозному ми не проходили, хоча там дещо робилося в регуляторній сфері, і деякі показники покращувалися, але то було не замало, бо замало. Тому, якщо здається, що це все названо дуже швидко і просто можна зреалізувати, це дуже непросто. І тут не треба обманюватися тим, що можна прийняти, ну, скажімо, ті речі, які прийняті в Європейському Союзі. Тобто ми зараз підписуємо угоду, ми запускаємо норми, які працюють в Європейському Союзі, і вони спрацюють. Самі ж європейські експерти, з якими ми сьогодні працюємо і з якими сьогодні спілкуються, нас попереджають. Спілкують про те, що Європейський Союз уже багато чого пройшов. У нього вже багато стадій іншого, які регуляторна поїздка, яких випрацьована по відношенню до їхнього стану справ в економіці, до їхнього супроводження, а не до нашого. І ота адаптація і корисний досвід їхній стосовно умов, які сьогодні існують в Україні, оце буде, бо пряма імплементація, вона нічого не дасть. І про це попереджають і ті, хто представляє успішні країни, ті, хто представляє успішні країни, маючи на увазі, які пережили цей процес. І про це ж попереджають ті самі європейські експерти з східноєвропейських країн, які відповідним чином зараз доволі часто приїздять, де не тільки зараз, які друкують свої праці.